Сьогодні ви стаєте свідками унікального дійства, появи на світ таїнства, появи на світ бронетранспортера. Мама фура добре доносила, бачите, розкрилася, і ось він з'являється на світ. Ще трішки, тужимося ще трішки, тужимося ще трошечки. Всі хвилюються. Ще трішки. Ну що, друзі, я вас вітаю. У нас хлопчик! Боже, та в нас двійня!